Многі зрителі можуть... Багато глядачів може дивитись і думати, що це дуже легко. Багато сил для цього не потрібно. Але насправді завдання артиста в цьому і полягає, щоб відпрацювати трюк так, щоб всі думали, що це легко. 14 років Марія – циркова артистка. Позаду підкорені арени в Італії, Будапешті, Китаї, а сьогодні виступає в Україні. Це не просто робота в офісі. Ти можеш подорожувати світом, ти постійно знайомишся з новими людьми, постійна робота з новими реквізитами. Дівчина годинами тренується в залі, також тричі на тиждень репетиції у цирку. Вона авторка власних номерів. Каже, адреналін та задоволення отримує на висоті. Спершу це було 3 метри, а найвище для глядачів піднімалась на висоту 23 метри. Я ніколи не дивлюся вниз. Я працюю з глядачем. Я дивлюсь в зал. Вниз дивитися немає сенсу. Реквізит різноманітний, починаючи від звичайної тканини, яку можна купити в магазині, закінчуючи сталевими ланцюгами. Виступаю на ременях, канатах, резинках. Особливо страшно, якщо не знаєш міцності чи віку троса. Таке буває за кордоном, коли немає змоги перевірити надійність. Рвався трос, на якому я вишу. Я впала і розуміла, це не моя вина, якби я зірвалась. Я зрозуміла, як я можу далі лізти в повітря, якщо я не можу довіряти підвісці, на якій вишу. Тональним кремом я замазувала синці, надівала зверху колготки, потім ще сітку, і так працювали. Безпека Марії в повітрі в руках лебідчика. Чоловік, який керує швидкість – вверх, вниз. І це дуже складно, тому що ти можеш робити все круто і чітко, а тебе раніше чи пізніше опустять. І ти вже за музикою не встигаєш. Це не від тебе залежить, а від людини, яка там кнопки натискає. Нещодавно повітряна гімнастка опанувала нову програму виступів – в парі. Каже, психологічно для неї це найважчий жанр. Не знає, чого чекати від партнера. Якщо я собі довіряю, я впевнена в своїх силах. А тут партнер. Як він мене тримає, в якому він настрої сьогодні. Я цього не дізнаюсь. Карантин змінив графік виступів. Якщо до пандемії з п'ятниці до неділі місця в цирку були заповнені до 2000 глядачів, то тепер місця обгороджені стрічкою, а люди сидять через ряд. Заповненість до 600 людей, говорить Марія. Через карантин вихідного дня вона виступала лише в п'ятницю. Чекає, коли пандемія завершиться і в залі знову збереться до 2000 глядачів. Лілія Гончарук та Нікіта Жеребцов. Новини на Суспільному.